Особиста гігієна кожного може зупинити поширення коронавірусу. Дотримуйтесь простих правил. Часто і ретельно мийте руки з водою та милом. Не торкайтеся брудними руками очей, носа чи рота. Чхайте та кашляйте у згин ліктя. Залишайтеся вдома. Надягайте медичну маску, коли маєте потребу виходити з дому. Якщо відчуєте підвищення температури, кашель та задишку, телефонуйте своєму сімейному лікарю. Шукайте інформацію про коронавірус на сайті covid19.com.ua. Zahori Foundation та Шо Там. Разом можемо спинити поширення вірусу.